електростанція. Пожежа на підстанції сталася напередодні ввечері. Кадри вогню зафільмували місцеві мешканці мікрорайону Східний та виклали у соцмережі. Припускають, що все через негоду, штормовий вітер. Без світла залишилися ще майже три райони – Лівобережний, частина Кальмівського та Центрального. Не було світла і в прилеглих населених пунктах Донеччини. Споживачі буквально атакували повідомленнями контакт-центр про відсутність світла. 26-й квартал, дом 11. Нет света вторые сутки. Когда сделают? Когда будет свет на проспекте Металлургов 183? Уже больше суток нет света. Света нет по проспекту Металлургов 156 уже вторые сутки. Сколько ждать? У компанії ДТЕК пояснюють, знеструблення сталося через штормовий вітер, що виривав у Маріуполі. Він повиривав дроти та пошкодив дерева, які впали на дві опори. Їх теж відновлюють працівники компанії. Відновлювальні роботи тривали усю ніч. Над усуненням аварії працювали 9 бригад електриків. Фахівці відновили електроживлення всіх 15 трансформаторних підстанцій у Маріуполі, постраждалих від негоди, і повернули світло майже в 5 тисяч домогосподарств. Наразі без світла залишається ще частина споживачів. Енергетики продовжують тусувати наслідки аварії. Про це повідомляють на офіційній сторінці компанії ДТЕК у Фейсбуці. Зараз аварійно-відновлювальні бригади відновлюють електропостачання для мешканців ще 4 населених пунктів. Маріупольський район – Федорівка, Бойове, Суженка. Бахмутський район – Благодатне. Сьогодні в аварійно-відновлювальних роботах задіяні понад 90 бригад. Фахівці компанії докладають максимум зусиль для якнайшвидшого відновлення енергопостачання в постраждалих районах. У тому числі працюємо над виконанням заявок. Електрики застерігають мешканців бути уважними, адже за прогнозами синоптиків штормовий вітер поки не вщухатиме. Просять не торкатися пошкоджених дротів руками, не підходити до них ближче за 10 метрів. Про такі випадки одразу повідомляти компанію через кол-центр або писати на офіційну сторінку у Фейсбуці. Віталій Драчук, Олексій Павлюк, Маріупольська служба новин.